Згідно КПК України, при оголошенні вироку суд повинен бути надати ухвалу, видати ухвалу про арешт майна або про те, що не накладати арешт на майно. Але суд проігнорував якимось чином це і не виніс ухвалу. На що я подала заяву? Прошу накласти арешт на майно після того, як було винесено вирок. На що мені суд відмовив у зв'язку з тим, що вирок повинен бути, що ухвала повинна була винесена разом з вироком. До слова, злочинець – вдівець, має двох неповнолітніх дітей, які зареєстровані за адресою на вулиці Тимирязєва. Опікунська рада попіклувалася про те, щоб наклали заборону на це майно. Тобто на протязі 5 років, поки молодшій дитині не виповниться 18 років, ніхто це майно не може відчужувати, не має права без дозволу Мукачівської міської ради. Тому на даний час відчуження, яке намагається виконати прокуратура Мукачева через суд, це є порушення закону. Крім того, пані Олеся подала апеляційну скаргу, де виклала підстави вважати рішення суду несправедливим. Я хочу, щоб Мукачівська прокуратура забрала свій позов з приводу відчуження майна засудженого, обвинуваченого Чигиря Омеляна Івановича. Жінка, побоюючись результату розгляду справи не на її користь, організувала 22 серпня перед стінами обласної прокуратури пікет. Він сказав, що надасть інформацію 25 числа, наскільки це правомірні дії або ні. Того ж дня по обіді жінка організувала пікет і біля стін Мукачівської прокуратури. Співробітник прокуратури особисто вийшов до пікетувальниці та запросив на розмову до свого кабінету, де вислухав позицію пані Лесі. Немає ніякого відчуження. Дивіться, я вам показую позовну вимогу. Визнати право власності в порядку спадкування за малолітньою Чигиль Габріелою Омілянівною, це 1/4 частина будинку, і визнати право власності в порядку спадкування за малолітнім Чигиль Даніелем 1/4. Тобто двоє дітей мають право власності на 1/2 будинку. Інша 1/2 будинку належить їхньому батькові. Прокурор запевнив, що в подальшому із зловмисника будуть стягувати компенсацію за рахунок половини будинку, яка йому належить. Але пані Олеся переживає, що на суді батько може свою частку передати дітям. Не прозвучить це, тому що це не є предметом позову по нашій справі. Ми фактично звернулися в суд тільки в інтересах дітей. Нас закон зобов'язує захищати інтереси неповнолітніх. Вони мають право власності, і суд не може вийти за рамки свого провадження. Він їм визнає право. Ми фактично ставимо перед судом питання про визнання права власності на 1/2 будинку. Але виникає питання, для чого відчужувати майно дітей, якщо рішенням опікунської ради до їх повноліття і так ніяких дій не може бути. Вони не мають на даний час право власності на цей будинок. Воно за ними не оформлено. Право власності належало їх покійній мамі. Мама також, тобто після смерті матері, батько не звернувся і в законному, встановленому законом порядку не оформили спадщину на частку мами. Фактично це питання було залишено поза увагою. На даний час батько знаходиться у місцях позбавлення волі. Діти мають право на 1/2 цього будинку. 25 серпня, як і домовлялися з прокурором Закарпатської області, пані Олеся прийшла на прийом за офіційними поясненнями. Але чиновника на місці не було. Після обіду начальник відділу ювенальної юстиції Олеся Бокоч запросила жінку, аби пояснити. Якщо, цитую, пан Чигиль на суді скаже, що все своє майно хоче переписати на дітей, Мукачівська прокуратура заперечувати не буде, незважаючи, що йде кримінальне провадження. 26 серпня суд у Мукачівській прокуратурі не відбувся, бо, зі слів секретаря, суддя, який мав головувати, нібито пішов у відпустку, і засідання перенесли на 23 вересня. Тож, на чию сторону переважить Терези Феміди, дізнаємось через місяць.